У Білгороді, що не ніч, то свято. В'ячеслав Гладков, який завжди має настоящі проблеми, настоящий Гладков, звітує. Над Білгородом та Білгородським районом спрацювала наша система ППО. В них це замість будильників. За його інформацією, звісно, звісно же, збито кілька повітряних цілей. За попередню інформацію, повідомляє Гладков, постраждалих та загиблих немає, а за наявною від оперативних служб інформацію, в Білгороді пошкоджень домоволодін теж цього разу не случилось. Але осколком пробити уламком багажник одного автомобіля – у Білгородському районі після відбиття повітряної атаки з боку Збройних сил України у селі Севрюкове різні пошкодження виявлено у 5 приватних житлових домоволодіннях. Вибиті вікна, посічені фасади та паркани. Уламками посічено один автомобіль. Також є пошкодження лінії електропередач. В селищі Майські в одному домоволодінні пошкоджено відлив та посічено один автомобіль. Село Зелена Поляна, там пробито покрівлю приватного житлового дому володіння. В селі Шишине уламками посічено два автомобілі. Гладков запевняє, що всі оперативні та аварійні служби працюють на місцях. Інформацію про наслідки він уточнює і обходить домівки, який співчутливий. Єнс Столтенберг розповів, чому Збройним силам України дозволили бити по російських цілях біля Харкова. Нагадаю, що саме і генсек Альянсу і був одним із фронтменів цієї ініціативи і закликав наших західних партнерів всіх і країн-членів НАТО Альянсу також долучитися до цієї ідеї. Право України на самооборону включає право на нанесення ударів по цілях на території Російської Федерації, каже Столтенберг, і це саме те, що Україна повинна мати змогу робити. Він неодноразово говорив, що це не ескалація, це самооборона. На цьому знову наголошує генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю нашим колегам з Радіо Свобода. Він зауважив, що це право має бути реалізоване в районі Харкова насамперед, оскільки там лінія фронту і кордон майже збігаються. Столтенберг казав, що це вже війна не в Україні, вона на кордоні України і Росії. І відтак нагадує, що це Російська Федерація напала і нападає на Україну, грубо порушуючи це міжнародне право, тому самооборона України є більш ніж легітимною. Столтенберг схвально відгукнувся про те, що союзники по НАТО послабили обмеження та дозволили Збройним силам України використовувати проти Російської Федерації зброю західних партнерів. Він зауважив, що таким чином у НАТО дали зрозуміти, Україна має право на самооборону. Не буду вдаватися в подробиці, як саме Україна має проводити ці операції, але вони мають відповідати міжнародному праву і виконуватися відповідально, сказав генсек НАТО. А ми завжди відповідальні, ми ж не сусіди. У російських зет-пабліках тим часом справжній вий та істерика. Скаржиться на те, що це ж треба неочікувано, але факт, Україна розпочала контрнаступ на Харківщині, активно застосовуючи при цьому західне озброєння та знищуючи окупантів фактично колонами. Як то кажуть, кучненько пішло. Пропало все. Так нічого, власне, і не починалося. Є такий у них там Алекс Паркер, він скиглить. Щодо ситуації на фронті, українці, ну він нас інакше називає, розпочали свій контрнаступ у Харківській області. Мету навіть побачив і зрозумів, вибити наші війська, тобто їхні, знову за кордон. Наступають і на Вовчанськ, і на Липці. А що ж ви хотіли? Це вже, каже, повноцінний наступ, а не оборона з метою утримання позиції. Ось так. Хаймарси активно застосовуються для роботи по прикордонній території РФ, пише Паркер, і застосовуються успішно. Є результативні прильоти по колонах. Дурнів нічого, каже, не вчить, та й уже не навчить ніколи. Ну ось так, самі вони не вчаться, а Паркер, якраз йому саме час і розписувати ручку, бо таких постів буде тепер більше. Адже Вовчанськ на 70% під контролем українських військових. І це кажуть наші Збройні сили України. Місто Вовчанськ на півночі Харківської області на 70% перебуває під контролем українських сил оборони. Ще буквально два тижні тому 60%, коли ми були в обороні, 60% міста було під нашим контролем, і значить, ця різниця в 10% свідчить, що дійсно наші контрнаступальні дії там мають успіх. Наразі на околицях міста точаться бої з російськими окупантами. Про це заявляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Наразі, каже Волошин, сили оборони контролюють місто Вовчанськ близько 70%. У місті та околицях точаться жорсткі бої з окупантами, адже росіяни там не припиняють спроб просунутися або закріпитися малими штурмовими групами, розповів речник об'єднаного стратегічного угруповання військ Хортиця. Але, за словами Волошина, українські військові роблять все можливе, щоб не дати ворогу закріпитися і тримають загарбників під вогневим контролем. Також під вогневим контролем і річка Вовча, сказав речник, додавши, що Збройні сили України докладають всіх зусиль, щоб росіяни не перейшли на інший берег. Чому росіяни будь-що намагаються захопити Вовчанськ? Загарбники якось хочуть компенсувати свої невдачі на Липецькому напрямку, а Збройні сили України відкинули ворога на 200 метрів у бік північної частини міста Вовчанськ. Про це повідомляє в Телеграмі
український військовий журналіст Богдан Мірошников. Річку Вовча на деяких ділянках окупант іноді переходить силами ДРГ, які доволі швидко утилізовуються, пише Мірошников. Вовчанськ він вважає епіцентром боїв у всьому прикордоні Харківщини. Ворог готовий за символізм покласти дуже багато сил, стерти місто з лиця землі, але досягти свого. Оглядач каже, артилерію для обстрілів околиць Харкова росіянам так і не вдалося підвести, тож тепер їм треба хоча б десь показати перемогу. У черговому своєму звіті Американський інститут вивчення війни зазначає, що напередодні 1 червня на Вовчанському напрямку тривали бої, але підтверджених змін лінії фронту вони поки що не фіксують.